10 конкуруючих ресторанів та кафе Дніпра об'єдналися, аби зібрати кошти на допомогу філармонії, бо музиканти бідкались через відсутність кабінету сцени. Це дерев'яна поверхність, яка має бути не менше по висоті 6 метрів, і вона має как бы закрити, як кабінет має бути створений. Тобто как бы сцена закривається повністю дерев'яними конструкціями, отсюда вже працює сама фізика звука, коли звук уходить не вверх, он как бы ударяется о заднюю деревянную панель и непосредственно уходит на зрительный зал. Протягом листопада ресторатори годували містян австрійськими стравами. За цей час зібрали 170 тисяч гривень. Під час акції продали понад 2 тисячі страв, м'яса, гарнірів та десертів. Найкраще розходилися торт «Чорний ліс», австрійські тістечка, марципанові цукерки «Моцарт» та кава «Повіденські». Очень большая была активность горожан, и это очень хороший знак о том, что общество при всей его разрозненности готово объединяться вокруг идей, которые созидают, и как простые гости, так и бизнес готовы объединяться. Последнюю покупку вот ровно 31 ноября совершил известный бизнесмен Гарик Карагоцкий, который в одном из заведений заказал себе торт. И торт стоил на самом деле всего лишь там 350 гривень. Но получив его, он отправил 5000 гривень. Он сказал, я оцениваю этот торт и его значимость для этой акции вот в такую сумму. Зараз організатори акції обирають підрядника, який виготовить акустичні конструкції. І вже на початку нового року містяни та гості Дніпра зможуть насолоджуватися якісним звуком у філармонії. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».